Це зараз наша облдержадміністрація. Безвісно, це не можна дивитися, блядь. Люди просто б'ють ракетними ударами в це місто. Старе місто, старий Київ. В серце просто Київської Русі. Ми про діалог, я вважаю, так, треба припинити хоча б бомбардування людей. Просто бомбардування припинити. І після цього сісти за стіл переговорів. Партнери, якщо вони не готові брати Україну в НАТО, і якщо вони не готові брати Україну в НАТО через те, що Росія не хоче, щоб Україна була в НАТО, то є гарантії безпеки, напрацьовані спільні для України. Medcom.id, a part of Media Group Network. Bubur ayam kalau diaduk-aduk jadi cair. Seriously? Diaduk kayaknya ya. Perlu luar negeri gimana ya, ini demi kemajuan bangsa Indonesia. Isu kebangkitan PKI ini dihentikan. Medcom.id, a part of Media Group News.